Загальний борг "Чернівціводоканалу" за енергоресурси, спожиті ще в кінці 90-х років, становить близько 140 мільйонів гривень. Ці гроші підприємство має повернути протягом найближчого часу, інакше вже в липні рахунки водоканалу можуть бути арештовані. Про це під час брифінгу повідомив міський голова. Подробиці дивимось. Невиплачені фінансові зобов'язання "Чернівціводоканалу" тягнуться ще з 90-х років. За цей період набігла чимала сума. Найбільше боргів перед "Чернівціобленерго", каже Олексій Каспрук. На сьогоднішній день загальна сума у нас разом з штрафними санкціями, з пенями, з усім іншим складає близько 140 мільйонів гривень. Ще у листопаді минулого року президент України підписав закон про реструктуризацію боргів теплокомуненерго та водоканалів, завдяки якому можна зменшити суму виплати. Якщо ми підпишемо угоду про реструктуризацію, затвердимо її в НКРІКП і сесія прийме рішення про затвердження цієї угоди, ми зможемо скоротити борг до 70 мільйонів гривень. Втім, закон про реструктуризацію передбачає певні умови виплати мільйонних боргів, які все одно треба буде погасити. Його треба буде погашати, виплачувати протягом 60 місяців. Тобто фактично 1 200 000 ми маємо кожного місяця допомагати водоканалу для того, щоб в розстрочку погасити цей борг. Нині триває судова тяганина між Обленерго та водоканалом стосовно боргів кінця 90-х, початку 2000-х років на суму близько 11 мільйонів гривень, каже Каспрук. У разі бездіяльності міської влади в липні судовиконавці можуть арештувати рахунки підприємства і чернівчани залишаться в літню спеку без води у кранах. Олександр Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.